Податківці посилили контроль за операціями з офшорами, заявив заступник голови Державної податкової служби Сергій Лекар. Каже, відомство готове взяти на себе додаткові повноваження, зокрема створити окремий підрозділ. Гроші збиратимуть до пенсійного фонду – 12% з усіх фінансових операцій, які бізнес проводитиме через офшори. Кабмін ще й розширить їх перелік – з 33 до 68. Зібрати додатково розраховують 2-3 мільярди гривень. Необхідно співставляти навантаження, яке є в офшорних зонах, і навантаження, яке є в Україні. Ці вся робота буде проводитися тільки з одною єдиною, скажімо, напрямком роботи, це для того, щоб не дозволити мінімізувати відповідні платежі або ухилятися таким чином від оподаткування.